Добрий ранок. Починається 14-й день ліквідації наслідків підриву російськими окупантами греблі Каховської ГЕС. З самого ранку всі на місцях і працюють. Щодо оперативної ситуації, станом на 6-ту ранку середній рівень води становить 80 см. Підтопленими залишається 5 населених пунктів правобережжя – це Херсон, Білозерка, Дніпровське, Новогреднєва, Благодатівка. Там під водою ще залишається 843 будинки. Щодо відновлювальних робіт, за минулу добу триває розмінування території. Вже розміновано 345 гектар територій, на яких вилучили і знешкоджили 31 вибухонебезпечного предмету. Херсон – газ. Відкачували воду, осушували, проводили технічне обслуговування обладнання. Вже 26 червня мають розпочати поновлювати централізовано газопостачання. Працівники Херсонводоканалу теж сушать, ремонтують затоплене обладнання, викачують воду та прибирають приміщення. Щодо найбільш постраждалої території Херсонського мікрорайону Корабел. З кожним днем там все менше нагадувань про велику воду. Учора там працювали близько 100 фахівців та 20 одиниць техніки. Вони прибирали прибудинкові території, розчищали дороги, прибирали повалені дерева, мул та інше сміття, принесене водою. До ладу привели територію площі майже 22 тисячі квадратних метрів та вивезли 31 тонну сміття. У Калинівській громаді сапери обстежили 11 будинків, відкачали воду з трьох осель. У Білозерській, Дар'ївській, Чорнобаївській громадах тривають роботи з ліквідації наслідків. Там обстежують уже пошкоджені оселі, прибирають вулиці та двори. Окремо дякую працівникам з Полтавщини та Черкащини за допомогу місцевим жителям. Дякую всім, хто подав жителям Херсонщини руку допомоги в перші дні катастрофи. І зараз пліч-опліч з нами відкачує воду, вивозить сміття, обстежує території та робить для відновлення регіону все можливе. В області зараз працюють рятувальники, медики, волонтери, комунальники з усіх куточків країни. Працюємо далі. Слава Україні!